Всім привіт! Нарешті ми з вами зустрічаємось. І сьогодні ми на стадіоні культури. Ми приїхали сюди на подію, на концертну подію. Сьогодні повинні виступити гурт «Каднай», «Ото» і ще багато молодих артистів. Але щось пішло не так. Вже навіть знайшли свої місця. А інформацію про те, що захід відмінили, знайшли трошки пізніше. Трошки розповімо вам про локацію, де ми знаходимося. Це стадіон культури. Я думаю, його тут раніше не було, тому що він з'явився, мабуть, нещодавно. Ми тут ще ні разу не були. Ця локація знаходиться дуже близько до льодового стадіону, який ще намагалися побудувати в радянські часи і так і не змогли закінчити це будівництво. Це монументальна споруда, яка вражає своїми розмірами, і ми впевнені, що це була б класна локація. Але вона зараз не працює. Коротше, це недалеко від ВДНХ. За льодовим стадіоном знаходиться оця локація, де відбуваються концерти зараз. Стадіон культури. Ну і коли так вийшло, що концерт відмінився, то ми вирішили просто йти кудись прямо. Я думаю, ми зайдемо на іподром, ми будемо йти в бік ВДНГ і щось там побачимо, щось по дорозі, тож давайте з нами. Позаду мене знаходиться відомий і невідомий одночасно київський іподром. А то ми всі знаємо, що станція іподром існує, але майже ніхто з киян і гостей Києва ні разу не був на самому київському іподромі. А раніше тут відбувалося змагання, кожні вихідні збиралося куча народу. На жаль, він був заброшений і нещодавно, декілька років тому, його знову відбудували. Ну як, запустили. Відбудуванням це важко назвати. Його запустили і тепер іноді тут відбуваються змагання, показові якісь виступи, тому київський іподром, дивіться. Ну що, Любі, знаєте, коли нема грошей, чи коли не знаєш, чи йти на концерт, чи ні, треба шукати якісь варіанти. І ось ми його знайшли. Це таємна тропа до видовища. Ця локація, цей отвір знаходиться між метро ВДНГ та іподром. Детально можете запитати у Бориса. Ми вже пробралися тією таємничою тропою на ВДНГ, знайшли красиве місце, щоб розповісти вам про нашу біду, яка тільки що сталася з нами. Ви, можливо, помітили, що настрій наш трошки змінився. Є тому причина, знаєте, я роз**ав петлічки. Ми купили тільки нову аудіосистему для того, щоб могли записувати для вас якісний звук. Але ми знайшли чудовий шлях. Синя ізоляція вирішує будь-які проблеми і навіть з нашим звуком. Щоб надалі не було таких факапів, щоб ми змогли нормально писатися і робити вам випуски, є посилання в описі. Будь ласка, задонайте на нормальний ціленький звук. Я прям реально злий. Ми вже на ВДНГ. Зараз ми підемо і знайдемо щось цікавеньке для вас. Сподіваємось, вам сподобається. Взяли
трошки їжі, бо ми зголодніли. Нарешті ми дісталися якогось фестивалю. У нас музичний канал, а ми не почули ще жодного артисту. Трошки поїмо і всіх подивимось, і вам покажемо. Ви взагалі можете уявити собі іронію сьогоднішнього дня. Ми йшли на один концерт, хотіли почути інших артистів. Так все змінилося за пару годин, що ми десь на якомусь фестивалі пива, де неймовірна кількість різних пивоварень, сортів. Ми вже трошки спробували, я думаю, ви бачите по моїх глазах. І вже нема такого суму за цим мікрофоном, який розбився. Зараз ми ще трошки скуштуємо. Ми на ВДНГ. Фестиваль називається Beer Garden. Класна музика, смачне пиво. Наш день, я не знаю, чим може закінчитися. Але ми його продовжуємо. Знаю, що надихає нас, що нам дарує крила. Вона живе вечір, вона дає сили. Ми наче у долонях Бога живемо. І диво світлої любові душа ми п'ємо. Виявилось, що в цей день в саду бажань Уява відбувався пивний фестиваль та виступи українських виконавців, що і врятувало цей випуск. Для всіх поціновувачів крафтового пива були представлені кращі українські сорти від топових пивоварень. Більше 50 кранів від Варвар, Дума, Правда, Ябло та інших. Смачні фудкорти з оригінальними хот-догами і веган-меню від Дума, а також соковиті м'ясні страви від Реберня. Окрім дегустації пива, відбувалися лекторії, інтерактивні спортивні ігри, виставка картин українських митців, гарна лаунж-зона та аж дві сцени. Також впродовж цього дня відвідувачі активно донатили на потреби ЗСУ. Дуже низькі на митках та душка, розкачаємся в хам на душку. Ходять фейли, друг за дружки, може тут пад подушка. Там же пацик купить подушку, інших найдаліва їде в душку. Ти жити тут, а ти цеки подушку, кому нравиться на тут пучки. Ми извиняємося, ми не вміємо заливати файл на флешку. У нас, к сожалению, прийшло таким способом музичне питання вирішити. Хтось согласен? Мені теж так кажеться, ти права. Вона вже мілфан. Аплодисменти всім мілфан і всім пацанам. Yeah, і всім дівочкам. You make us come. Yeah, хотів вам сказати отакі слова. Ей, мілфан, давай розслабиться. Я отвечаю, тобі понравиться. Я п'яний, як мужик з деревні дураков. Но сьогодні я прямий, як стрілки твоїх чуваків. А таких, як ти, писав бальзах. Місто голови думає мой крах. Ти драга ценності. Тебе в сейф, я танжер мастер, ну для тебе стану слейф. Може бить, ти чья пожена царя? Но сьогодні наша судьба запряжена. Моя голова тобою заражена. Моїм хаймесом в штанах будеш поражена. Може ми пойдем з тобою на риск? І на нашому барабані сектор приз. Маса желання кинуло нас в ніч. Фото текста зажжеться, будеш приз. Посмотри на дед, там по-по-по-по. Знаю, це ти хоч, нас буде не на сна.
Бігу. Хочемо сказати фінальне слово, яке яке стане фіналом нашої сьогоднішньої подорожі по місту. Ми, як ви пам'ятаєте, хотіли потрапити на концерт. Друзі, всім дякую. Всім один потрапили на інший. Вибачте, і ще з нами відбулись якісь неймовірні речі. Да, неймовірні пригоди. Дякуємо вам за перегляд. І ми обов'язково продовжимо їздити по різних концертах, слухати музику і кайфувати від того, що відбувається. І бачите, що на фоні кажуть: донатьте, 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 допомагайте ЗСУ, і ми обов'язково переможемо. Тому слава Україні! Героям слава! Всім до побачення! Зустрінемось, Palai Music! No matter what.